Підстав скасовувати безвіз для українців немає. Про це під час зустрічі Європейської бізнес-асоціації із представниками команди новообраного президента Володимира Зеленського заявив голова представництва Європейського Союзу в Україні Хьюг Мінгареллі. Водночас він закликав Україну дотримуватись своїх зобов'язань перед західними партнерами. Я не бачу жодних загроз безвізовому режиму з ЄС. Просто Україна має виконувати умови. Ми повинні зробити все можливе, щоб зберегти безвіз. Зокрема, Київ має продовжити співпрацю з МВФ для підтримки мікрофінансової стабільності, забезпечити верховенство права і незалежність роботи антикорупційних органів.